Весілля на передовій. На Куп'янському напрямку напередодні Нового року побралися військовий ЗСУ на псевдофін Сергій Борисов і військова волонтерка Світлана Легка. Пара мріяла про шлюб, чекала на цю подію півтора року, але наречена вирішила прискорити процес і за допомогою побратимів та друзів влаштувати весілля просто на фронті. Для нареченого це стало несподіванкою. Молоду під вінець її подружки збирали дистанційно, і до цього процесу був залучений цілий зірковий десант. Відома дизайнерка Юлія Магдич передала сукню, а співачка Оля Полякова організувала пошиття фати. Один із ресторанів доправив на передову все для весільного столу. Серед гостей були лише побратими. Шлюб офіційно засвідчив командир батальйону. Вибухи ворожих авіабомб і градів створенню нової родини не завадили. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Ура! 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 Ура!